Розробити та втілити. У Дніпрі пройшла третя міська науково-технічна конференція, на якій обговорювали питання екології. Дніпро – найбільший промисловий центр України, тож йому притаманні типові хвороби мегаполісів. Забруднення повітря, стічних вод та проблема утилізації сміття. І такі конференції покликані знайти рішення. Часть робіт повсякденної, планової по улучшенню среди обитання жителей города Дніпра, они выполняются на самом деле и сегодня. А что касается крупных проектов, связанных с большими материальными затратами, со строительством фактически там инфраструктуры, они, безусловно, будут растянуты на десятилетия. Это связано и с их объемом, и с возможностью финансирования. Елеонора Миколаївна – завідувачка кафедри загальної гігієни Дніпропетровської медакадемії. На міській конференції вперше. Кафедра більше 50 років вивчає промислові викиди та їх вплив на здоров'я. І результати останніх досліджень оприлюднила на конференції. Виявили, що в кістковій тканині наших місцевих жителів в два рази більше свинцю накопичується, ніж у жителів Новомосковська, як контрольного міста. Кісткова тканина накопичує свинець, і через це люди хворіють на остеопорози. За словами пані Леонори, ця проблема набула масштабу епідемії в Україні та Західній Європі. Пан Дмитро теж вперше на науковій конференції. Тема його доповіді – геоосвіта молоді та питання геоетики. Всі процеси, які протікають життєдіяльності великих міст країни, навіть політичні, навіть екологічні, будь-які, все це взаємопов'язане між собою. І на перший план виходить питання геоетики, тобто гармонізацію відносинах між екосередовищем, геологічним середовищем та життєдіяльністю людини, гармонізацію її перебування у цій самі середовищі. Проекти, представлені на науковій конференції, будуть розглядатися в міській раді. Минулорічні проекти вже в стадії розробки. От зараз нами розробляється програма по боротьбі з амброзією на наступні 5 років. В цій програмі всі научні розробки, ноу-хау останній. З кожним роком міська наукова конференція розширює склад учасників. До вчених приєднуються громадські організації та навіть релігійні общини. Кирило Цитков, Кирило Новіков, про Дніпро сьогодні.